Це волонтерська кімната у приміщенні історичного факультету. Студенти готують до відправлення теплі шкарпетки для бійців. Їх принесла Уляна Костів. Продовж 4 років ми з бабусею постійно передаємо волонтерам носки. Бабуся кожен день в'яже, їй, звичайно, допомагаю я, мене брат допомагає, також мама. Кожен день бабця зв'язує одну пару носків. Протягом 4 років дійшла цифра десь до 1000 носочків. Шкарпетки своїм побратимам повезе боєць 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Василь Тарасчук. Насправді зараз на сході погода така, що часто або болото, або сніг. Дуже часто, що приходять військовослужбовці з мокрими ногами і немає можливості добре просушитися. Дуже приємно, що є люди, які пам'ятають про тих, хто оберігає мир та спокій в нашій державі. Я дуже вдячний людям, які зв'язали оці теплі носки. В них ми будемо почуватися тепло, ми будемо відчувати хоч частинку дому. Куратор волонтерів Володимир Кіцак розповідає. Ці наші шкарпетки сьогодні поїдуть в ту саму 93-ю бригаду «Холодний Яр», яка вчора вела важкі бої з росіянами. Дуже сподіваємося, що ця наша допомога, вона буде вчасною і потрібною, і саме в цей підрозділ. Пізніше ми ще знайдемо контакти і 72-ї бригади, і туди, з якої, на щастя, загинув вчора наш боєць, чи не один. І ми теж постараємося її підійти. Якщо їм тільки потрібно, то сотня другого шкарпеток туди поїде. Якщо треба, поїдуть маскувальні сітки, якщо треба, туди поїдуть маскувальні костюми і все, що ми зможемо, а вони попросять. Любов Гадомська, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.